У Сарнах, де проживало це подружжя, тільки й мови про жахливий кінець. О, Бог! Анатолій, якому було 45, проживав разом з Тетяною кілька років. Жінка наче мала 4 дітей, втім прав на них її позбавили. Пара частенько заглядала до чарки. Не пощастило, удвох скрізь були. Ой, що, пили обоє разом, де що там двох? Які там двох? Ні, я маю від десь яку таку кінець. Ну, разом, а що, хто їх де бачить? Чи їх робота яка була, чи що? Так, так. Пили обоє рабої, де й все. Та я б не сказав, що так хорошо жили. У той вечір Анатолій пізно повернувся додому і наче побачив свою кохану на підпитку. Принаймні, так він пояснював правоохоронцям, коли ще був живий. Чоловік почав вимагати пояснень від дружини, наносячи їй удари в різні частини тіла. А коли побачив, що жінка не дихає, злякався і вирішив позбутися тіла. Дочекавшись ночі, сховав тіло у мішок, завантажив на велосипед та повіз на смітник закопати. По дорозі його зустріли працівники ДАІ, які патрулювали вулиці. Зупинився, да, говорив, що так і так, я її вбив, що, тому що вони не вели, ну, пан спосіб життя такий. Після затримання Анатолія міліціонери доставили його на освідчення в обласну психіатричну лікарню біля службового авто. Він втратив свідомість, лікарі констатували смерть. Вердикт – серцевий напад. Місцеві жителі кажуть, хоча пара і зловживала, але нападів очевидної агресії з боку чоловіка вони не помічали. Що молода, а що ж, як вони п'ють, не хочуть робити, да, от таке, таким займаються. А воно на що тут таке різати? Да, що тут таке от робиться на світі, господи? Не хочеш жити, розійдися. Ну, тільки як вип'є, може, то він був агресивний. А так він дуже такий, він так старався. Мені шкода його, розумієте, що він таке зробив. У міліції тим часом відкрито кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Та до відповідальності притягувати вже нікого.